Поки Путін мріє про якісь там санітарні зони в Україні, вони поволі з'являються у Росії. Ось так сьогодні під повітряну тривогу прокидалися жителі Білгорода. Ранки тут тепер такі. Волає повітряна тривога, вибухи, метушня. Прильот. Місцева влада заявляє, що нібито збили 10 ракет від РСЗВ. Хвалене російське ПВО пошкодило цивільний та громадський транспорт, крамниці та супермаркети. На вулицях міста нині малолюдно. Тим часом російські добровольчі корпуси, які почали деокупацію РФ, звітують про взяття під контроль ще кількох сіл у Білгородській області. Сьогодні вони заявили, що продовжать свою операцію, бо ворог відтягує для протистояння з ними сили з України. Але це і є однією з головних цілей наступу.